Платформа, яку використовує абсолютно кожен трейдер, як і прошарений, так і новачок. Звісно, що це є TradingView. Вона є найпопулярніша платформа для аналізу ціни і технічного аналізу. В цьому відео ми поговоримо, як же ж налаштувати графіки в TradingView, як користуватися панеллю інструментів та які індикатори я щодня використовую в своїй торгівлі. В кінці покажу найкрутіші індикатори. Дивіться, друзі, як ви будете починати TradingView, ви в першу чергу що робите? От заходите, бачите, тут є ваш профіль, ви відкриваєте продукти і тут буде писати Supercharts. Все, ви відкрили графіки. На що тут в першу чергу ви маєте звернути? Перше, це от типи графіків. Бачите, от свічки, бари, свічки. В чому різниця? Ми записали окреме відео, добавлю в описі, які є типи графіків, що вони означають. Далі, на що ще потрібно звернути увагу в першу чергу, це вибір монетки. Бачите, ось тут зліва ви можете вибирати, які монетки дивитися. Ви от прям вибираєте, наприклад, ви спочатку вибираєте на якій біржі, наприклад, ви там хочете дивитися графіки на біржі Bybit. От ви пишете Bybit, і далі собі от можете або вписувати, або дивитися. От, наприклад, там хочете біткоін. От вам біткоін, BTC. BTC. Відкрили, все, от вам біткоін на Bybit. Що далі? Далі дуже важливо, як правильно налаштувати графік. Ви відкриваєте праву клавішу, і тут буде от налаштування, оці settings. Тут, як ви бачите, є налаштування торгівлі. Це якщо ви прям будете торгувати з TradingView. До речі, чи є сенс записати про це відео? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо так, то ми запишемо окреме відео по тому, як відкривати, закривати трейди через TradingView. Наступне, бачите, ось це пише Canvas. Якщо ви маєте TradingView російською, то тут буде писати щось інше, просто дивіться на цей самий значок. Бачите, ось тут пише оцей background. Можна або solid, або gradient. Тобто gradient це буде означати, що один колір буде переходити в інший. Такого чесно, то я не знаю, хто це використовує, це просто ненавиджу. Ви вибираєте собі тип фону, який вам подобається. В мене, бачите, ось такий, як стара газета. Можете вибрати собі, наприклад, чорний, світлий, білий, сіренький. От який вам подобається, от такий собі вибирайте. Далі тут будуть горизонтальні полоси. Вони у вас зараз є на графіку, бачите, я їх забрав. Скорочасно, бачите, можна дивитися тільки, наприклад, вертикальні, тільки горизонтальні, або взагалі не дивитися. Я не дивлюся жодні. Тут ви самі вибираєте, як вам краще. Наступне Paint Separation – це є різниця між індикаторами. Бачите, ось тут от наші є індикатори, які ми використовуємо. І бачите, в налаштуваннях, отут є, бачите, Paint Separation, можемо взяти жовті, наприклад, сірі, темно-сірі, які вам подобаються. Наступне це є, коли ви дивитесь на графік, ви можете, наприклад, взяти його темно-синім, от бачите, темно-синій, або, наприклад, якимось сіресеньким. Наступне watermark. Що таке watermark? Воно вам показує прямо на графіку, які монетки ви дивитесь. Бачите, тут пише, наприклад, Bitcoin, 2 годинки, BTC, USDT, Perpetual. Я скажу чесно, я взагалі не люблю цих watermark, не знаю, для чого вони потрібні. Текст. Тут бачите, от текст, циферки, в мене 12. І лінії, наприклад, бачите, основний темний. Наступне, це, бачите, навігація. Visible on mouse over. Always visible. Тобто рекомендую просто повторити те, що в мене ось тут пише. Бачите, от вам навігація, отут внизу. Always visible. Бачите, ось ці штучки, це з індикаторами, як їх переключати. Теж рекомендую просто поставити те, що в мене ось тут є. Рекомендую зараз це скопіювати. Наступне, друзі, що ще ми можемо налаштувати, це от самі свічки, яких вони будуть кольори. Бачите, в мене ось такий сіренький і чорний. Ви можете собі вибрати, от, наприклад, там жовто-синій, от так, патріотичненько, ось так. Можете мати собі такі свічки. І, наприклад, так само, ось тут бачите, жовтий, і от вам от сині. Жовті свічки, жовті боки і хвостики чорненькі теж можна, от, наприклад, так само от жовтий і, наприклад, там синій. Все. От маєте от патріотичні свічки. Ви можете будь-які кольори, які вам подобаються. Далі часова зона, Єрусалим, Ріга, Таллін. Тут, на жаль, Києва немає. Скотиняки, бачите? Задовбали скотиняки. Скотиняки вони. Нехай от живуть з цим, що в них Києва тут нема. Та й все. Ну і далі ви можете собі, бачите, оце все взяти Save As і прописати якийсь шаблон і все зберегти. От бачите, в мене от зараз я вам покажу свій шаблон, бачите, от має так. І бац,
Бачите, мій шаблончик є вже тут. Наступне, друзі, це які основні індикатори ми використовуємо. Ми з командою використовуємо ось такі індикатори. Це є, бачите, перше, це є Open Interest Aggregated by Bico Trading. Для чого він потрібен? От вам покажу. Це спеціальний індикатор, який показує, де люди відкривають велику кількість позицій, і від нього дуже часто відбуваються сильні рухи. Він не працює, наприклад, там сьогодні на сьогодні. От вам по лайткоїну, наприклад, там з 11 числа по 15, декілька днів, бачите, зайшло об'єму приблизно на $150 мільйонів. От вам. Дуже багато зайшло об'єму, і що звітом ти лайткоін зробив, він вийшов і упав на 40%. Тобто ця штука дуже крута. От вам інший приклад по Solana. Так само, бачите, от зайшло купа відкритого інтересу. В грошах це, от вам бачите, в грошах це приблизно $350 мільйонів, і звітом ти Solana упала на цілих 28%. І от недавно так само було по Hyperliquid. По хайпу от зайшло купа об'ємчику, і що хайп зробив, звітом ти виріс від того об'єму аж на цілих майже 80%. Як ще раз його отримати? Open Interest Aggregated by Bico Trading. Дивіться, він є закритий, це є розробка нашої команди. Ми можемо дати вам його безкоштовно. Що потрібно зробити? В описі під цим відео буде спеціальне посилання на форму. Заповніть її, і моя команда зв'яжеться, допоможе його встановити. Також, крім нього, у нас є ще наступний індикатор, який ми теж маємо, і ви його теж можете отримати. Це є Volume. Бачите, об'ємний індикатор. Чим він класний? Тому що тут ми бачимо об'єми на основних біржах. Бачите, Binance, Bybit, Coinbase. Ми агрегуємо в одному місці. І можна, окрім об'ємів, ще дивитися дельту і загальні об'єми. І, до речі, відео, що таке дельта, я добавлю в описі. Чим він класний? От навіть вам покажу приклад по біткоїну, як від великих об'ємів відбувався розворот по бітку. От вам, наприклад, 4 годинка. Тобто, коли великі об'єми будуть заходити в правильних місцях, дуже часто від них може бути прям повний розворот тренду. Тут вам, бачите. От зайшов великий об'єм, тут зайшов великий об'єм. Що біткоін зробив, потім полився. Зайшов новий об'єм, глибоко відкатив. Подивіться, доки він летів. Він летів, допоки не вийшли нові об'єми. Потім ще зайшов великий об'єм, вгорі він від нього знову впав. І вже потім, аж коли, бачите, ось тут ви зайшли величезні об'єми, від них відбувся розворот тренду. Тому об'єми класна штука, дуже важливо дивитися їх в правильних місцях. От навіть вам по ефіру, я вам покажу приклад, як ефір розвертався від великих об'ємів. От бачите, от зайшло 2 рази величезні об'єми, і що ефір, він перейшов величезний боковик, і від цього відбувся розворот тренду. Тому об'єми класні. Звісно, що треба знати більш детальніше, як їх використовувати. Но ще раз, як ви їх можете поставити. Volume Spot Aggregated by Bico Trading. В описі буде посилання на форму, ви її лишаєте і використовуєте. І звісно, що наступний індикатор, який ми з командою використовуємо, це є профіль об'єму і VWAP. Як вони виглядають? Давайте я вам покажу. Ось чистенький графік. Тобто тут є VWAP, бачите, от VWAP-чик. Що таке VWAP і як його будувати, друзі, окреме відео буде, добавлю його в описі, тому що воно багато часу займе, якщо я це буду пояснювати. І профіль об'єму ми використовуємо з командою ось цей Fixed Range Volume Profile, так само є відео по ньому. Він, бачите, ось так виглядає. Це по факту 4 основні індикатори. Це є відкритий інтерес, об'єми, VWAP і профіль об'єму, які я рекомендую вам для початку, щоб бачити найкрутіші місця і, в принципі, вже робити класні аналізи. Тому прямо зараз підготував для вас дуже круте відео от по цих індикаторах, інструкцію, щоб знати, як ними користуватися і могти вже робити перші трейди з їх допомогою. Це, друзі, бажаю вам гарного дня і до зустрічі!